Деолігархізація чи дешева показуха? Нардепам від ОПЗЖ Тарасу Козаку і куму Володимира Путіна Віктору Медведчуку висунули звинувачення за трьома епізодами щодо розкрадання державних надр, передачі таємної військової інформації та підривної діяльності. Чому це роблять тільки зараз, а не 9 травня, коли Медведчук влаштовував Побєдобєсія на вулицях Києва? Російські гастролери в Україні. Чому вони сюди їдуть і хто ходить на їхні виступи? За 7 років російсько-української війни наші вояки помирають від рук окупантів. Чому ж іншим не соромно танцювати під кремлівську музику? Усе найважливіше у четвер, 13 травня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.